Мої вітання. На телеканалі «Дніпро ТВ» випуск новин спорту. Гроші – 2 мільярди 300 мільйонів фунтів стерлінгів. Чистий виторг за продаж у 2022 році Романом Абрамовичем футбольного клубу лондонського «Челсі» будуть розморожені урядом Великої Британії протягом наступного місяця і передані на допомогу Україні. Кошти спрямують на декілька проєктів, які охоплять відновлення охорони здоров'я, житла, освіти та сільського господарства. Нагадаємо про те, що російський олігарх придбав Челсі влітку 2003 року. З того часу команда двічі вигравала Лігу чемпіонів та Лігу Європи, а також 5 разів ставала чемпіоном Англії. Бізнесмен виставив клуб на продаж після того, як потрапив під санкції з боку британського уряду через військове вторгнення Росії в Україну. У травні минулого року консорціум на чолі з американським бізнесменом Тодом Боелі придбав Челсі за 4 мільярди 25 мільйонів. Фунтів стерлінгів, еквівалент 5 мільярдів 250 мільйонів доларів. Міжнародна федерація лижного спорту на засіданні своєї ради ухвалила рішення про продовження відсторонення російських і білоруських спортсменів та офіційних осіб від участі у всіх турнірах та змаганнях, що проводяться під її егідою. Військовий Роман Кашпур пробіг на протезі лондонський марафон 42 кілометри, щоб зібрати гроші на протезування своїх побратимів. Там його привітали гравці лондонських «Челсі» Михайло Мудрик та «Арсеналу» Олександр Зінченко, після чого останній наслідуючий приклад бійця виставив на благодійний аукціон свою футболку канонірів. Виручені кошти підуть на протезування важкопоранених захисників України. Автор найбільшого донату однією сумою буде удостоєний окремого призу прапора України з автографами Зінченка, Мудрика та Кашпура. Дворазовий чемпіон NBA Станіслав Медведенко разом з послом Естонії в Україні Каїмо Кууском відвідали у Києві спортивний клуб «Авангард», де потроху тривають роботи з відновлення споруди, яка була пошкоджена 1 березня минулого року внаслідок ракетного удару по столиці. Зірковий баскетболіст розповів та оцінив те, що вже вдалося зробити. Майже 1 мільйон гривень вдалося зібрати за підсумками благодійного матчу в Таліні. Для закупівлі вікон та дверей вхідної групи майже 10 тисяч доларів допомоги надала ЮНІСЕФ Україн. 1105 доларів задонатив фонд «Сягає небес» на донор-бокс. Втім, об'єм робіт набагато більший. Штукатурку довелося зняти через дуже поганий стан і потрібна допомога з освітленням. Тому Медведенко попрохав усіх за можливості надати посильну допомогу. Керівник Дніпровського спортивного клубу «Сікаріо Боксинг», переможець Кубка світу, майстер спорту Тимур Бриков, знову підтвердив реноме одного з найсильніших кікбоксерів планети. Він вдруге став володарем золотої нагороди Кубка світу з кікбоксингу «Вако». Змагання КО фінішували у Стамбулі, Туреччина, і зібрали 3700 учасників 42 країн різних континентів. Його вагова категорія до 81 кілограма нараховувала понад 20 атлетів з 9 країн, де Тимур святкував успіх у 4 поєдинках, у фінальному з яких здолав опір суперника з Фінляндії. Ще один представник нашого міста зі спортивного клубу «Джеб» Станіслав Данічев поступився у першій сутичці опоненту з Туреччини. Троє дніпровців у складі збірної України – Єлизавета Литвиненко зі спортивного клубу «Дзюдо Дніпро», її одноклубник Артем Бубир та Руслана Булавіна зі спортивного клубу «Тайфу Дніпро» візьмуть участь в одному з найпотужніших стартів дзюдо світової серії «Гран-прі», що відбудеться в Австрії у місті Лінці. У заявках організаторів команди з понад 70 країн загальною кількістю близько 500 атлетів, що і не дивно, адже турнір має статус ліцензійного до Олімпійських ігор Парижі 2024 року. За всіх трьох будемо болівати в останній змагальний день – суботу, 27 травня. Початок сутичок – 10 година за Києвом. Фінальний блок стартує о 18:00. Бажаємо успіхів нашим спортсменам та усій збірній України. Після поразки спортивного клубу «Дніпро» 1-2 у номінально домашньому матчі 27-го туру чемпіонату української прем'єр-ліги в Ужгороді від Полтавської «Ворскли», яка звела до мінімуму шанси дніпровців на золоті медалі турніру, вони опублікували відео сумнівних моментів, де, на їхню думку, арбітер зустрічі Ярослав Козик припустився помилок на користь суперника. Розпочалося все з того, що головний тренер спорткубівців Олександр Кучер вщент розніс суддівство, причепившись до ВАР, та запропонував використовувати на поєдинках української прем'єр-ліги по дві машини ВАР, якщо одна не допомагає розібратися
у деяких епізодах. Упродовж більш ніж двохвилинного хронометражу з повторами, серед іншого, мова йде, наприклад, про ситуацію, коли рефері чомусь не поставив 11-метровий у ворота Ворскли, коли м'яч зустрівся з рукою у штрафному майданчику гостей. Натомість в епізоді з блокуванням Адамюка арбітр навпаки призначив пенальті у бік спортивного клубу «Дніпро-1» і подібних епізодів у звітній зустрічі, на їхню думку, можна знайти ще дуже багато. І такі рішення дуже нервують гравців, тим більше у надважливих іграх. Ми не беремося щось коментувати, втім футбольний загал добре розуміє і водночас з біллю сприймає все те, що відбувається в суддівстві вітчизняного футболу. І хто виступає каталізаторами свавілля арбітрів за мовчазної згоди Української асоціації футболу, якщо бути відвертим до кінця. Тут і самі дніпровці далеко не ангели з білими крильцями. Коли Україна спочатку глузувала, а потім несамовито обурювалася, коли рефері не тільки нахабно, але і результативно помилялися вже у бік команди Олександра Кучера. Цієї неділі його підопічним у матчі з донецьким «Шахтарем» потрібно тільки перемагати, чого їм ми бажаємо, щоб зберегти шанси за продовження боротьби за чемпіонство. Наразі навіть нічия зробить гірників дочасними переможцями турніру. Тим часом з'явилася інформація про те, що 28-річний півзахисник спортивного клубу «Дніпро-1» Домінго Бланко, який пристав до нього у серпні минулого року на правах вільного агента, підписавши контракт до 30 червня 2025 року, у найближче трансферне вікно може залишити команду. Причина – він не відчуває повного комфорту в українському клубі. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.